Салям алейкум, дорогие телезрители. Сегодня, как всегда, по средам в эфире АТР программа «Крымский вопрос». Сегодня у нас в гостях очень необычный человек. Это, если я правильно все понимаю, самый высокопоставленный государственный деятель Украины, женщина. Это вице-спикер Верховной Рады Украины, пані Оксана Сироїд. Здравствуйте. Вітаю вас. Здравствуйте, салям. Если можно, я вас назову по-крымски-татарски Оксана Ханым. Дуже приємно. Оксана Ханым, очень приятно видеть вас в нашей студии. Очень приятно вообще видеть женщину-политика такого абсолютно европейского типа в Украине. К сожалению, мало в Украине, как мне кажется, женщин-политиков. Вы как считаете? Це правда, жінок в політиці в українській поки що не так багато. І я думаю, що жінки, розумієте, жінки такі люди, вони люблять ефективність більше. Та? І жінка, якщо вона не впевнена, що це буде найбільш ефективне місце, де вона може докладати зусиль, навряд чи вона в політику піде. Тобто, якщо можна краще там, чи дітей виховувати, чи сім'єю опікуватися, чи стати кращим юристом, чи кращим аудитором, то есть там результат виден быстро, и поэтому женщины любят такие вещи. Жінки, так, я вважаю, що жінки мають от, власне, таке спрямування на ефективність. Ну, вам виднее. Ну, а ви-то зачем в політику пішли в такому случае? Це також важливе і цікаве питання. Ну, в якийсь момент от з'явилося відчуття, що я тут можу створити таку додану вартість, так, от зробити щось трошки по-іншому. І з'явилася команда хороша, з якою захотілося працювати. От зійшлися в часі ті дві речі. Так? Майдан, після Майдану оця хвиля і бажання щось по-іншому робити, якесь знання, яке мені дозволяло вірити в те, що я, і досвід, вірити в те, що я можу це по-іншому робити. І люди, які повірили в мене і готові були підтримувати і разом працювати. Тобто я маю на увазі людей з самопомочі, ті, з якими я прийшла до парламенту, з якими по сьогоднішній день ми чудово працюємо. Скажите, Оксана, а вот не кажется ли вам, что все-таки за время, прошедшее с Майдана, сейчас, вот именно сейчас, в обществе накопилось как раз у людей, которые были за Майдан, которые стояли на Майдане, которые считают идеалы Майдана для себя главными в жизни, накопилось некое разочарование тем, какую политику проводит украинское государство сейчас. Так это или нет? Так, і я вам можу сказати, що і серед багатьох народних депутатів також є відчуття розчарування серед тих, хто прийшли після Майдану, хто прийшли до парламенту вперше. У багатьох є таке відчуття огиди, розчарування, тому що вони все-таки вірили, що політика після Майдану буде іншою, що вона буде чеснішою, що вона буде орієнтована більше на ті цінності, які там люди декларували. На жаль, воно так не є. І воно так не є, мабуть, об'єктивно. Все-таки ми маємо в парламенті більшу частину, особливо лідерів політичних сил. Так? Це ті люди, які були в політиці впродовж останніх 20-25 років. Вони так звикли. І, на жаль, для багатьох з них Майдан виявився лише етапом у їхній політичній... піднятися в політичній лестниці? І етапом, і способом зберегтися в політиці, і етапом їхнього звичайного політичного життя. Це не було так, як для багатьох людей, і не було так, як для нових людей в політиці, що цей шанс, аби ця держава жила по-іншому. І я вважаю, що це не треба сприймати як підставу розчаровуватися. Це треба просто сприйняти як реальність. От вона така є. Вона є жорстка, вона неприємна. Але я би сказала так, що це є кінець їхньої епохи. Все-таки приходить епоха нова, нових людей з новими цінностями в Україні. А хто ці люди? Ви маєте на увазі нові? Да. Ті, які приходять. Я думаю, що, власне, великою мірою Майдан показав це цінності. Та? Тобто це люди... Цінності, да. Оксана, но ті люди, многі з них не пройшли в парламент, ви ж знаєте. Це вони ще прийдуть. Ви ж розумієте, на Майдані величезна кількість була людей, яким було 20 років, 25. Вони ще прийдуть. Але знаєте, що народив Майдан для мене і чому, власне, що мене спонукало прийти до політики? Що? Це є відчуття соціальної відповідальності. Коли люди почали розуміти, як важливі їхні зусилля
для держави, для їхніх сусідів, для близьких і так далі. Цього не було. Это правда, но... І вони, от коли вони їх стане, вони ж підростають, так? Ця епоха заходить, це покоління заходить, виростає нове покоління. В широком смысле, стратегически, я с вами абсолютно согласен. Я считаю, что где-то на 2 избирательных цикла отстает власть вообще от общества украинского. Погоджуюся. Вот, но если смотреть не стратегически, не на долгие годы вперед, а вот то, что происходит сейчас, я вижу некое, ну не отчаяние, конечно, люди здравые, но они как вот рыба об лед порой бывают, добровольцы, да, волонтеры. Они понимают, что они сталкиваются с чиновниками. Да? Я вижу у тех же журналистов, которые пошли во власть и хотят бороться с коррупцией, ну, понятно, о ком мы говорим, да? Тоже некое ощущение того, что система сильно сопротивляется. И последний случай, вот как раз мне очень интересно, я не знаю, брали ли у вас комментарии на эту тему, но мне, как у вас, не только как у политика, но и как у дамы, хотелось бы спросить, что произошло. Как вы оцениваете, ваша оценка, что произошло на заседании Совета реформ при президенте, где мужчины повели себя вот именно так, а не иначе? Мене там не було, на щастя, напевно, так? Тому що такі речі сумно і десь і соромно спостерігати. Це є незрілість. Розумієте, це є незрілість і людська, це є незрілість і політична. Така безвідповідальність один до одного, по відношенню до людей, які сидять довкола, які на це дивляться, по відношенню до всього суспільства, тому що було очевидно, що це стане публічним. Тому я вважаю, що це є и незрелость, и безвідповідальність. А на чьей стороне вы вообще в этом конфликте? Вот Саакашвили разоблачает коррупцию, прямо называет премьер-министра коррупционером, да? И министр внутренних дел тоже коррупционером называет. Они отвечают ему там по-своему, но все-таки вы склоняетесь к чему? Больше правды на чьей стороне? Я думаю, що правда набагато глибша. І я от поспостерігала вчора за тим, як намагаються зараз залагодити цей конфлікт. Так? І заява, спільна заява, так? Президента, голови Верховної Ради і прем'єр-міністра. І ви знаєте, в мене це викликало радше обурення, тому що ну, з одного боку вони хочуть показати людям єдність, але з іншого боку, для мене це була заява Петра Олексійовича Порошенка, Володимира Борисовича Гройсмана і Арсенія Петровича Яценюка. Їхня приватна, а не заява 3 інститутів – президента, уряду і парламенту. То есть вы вообще об этом были не в курсі, як віце-спікер? Ніхто не був. Тобто це не представлена позиція парламенту. Про це ніхто не говорив в парламенті. Я вже не кажу про весь парламент, може хоча б в коаліції. Ніхто не осмислював цю проблему. І коли це за якоюсь, знаєте, загальними такими фразами дається оцей поштовх чи ілюзія такого примирення, чи ілюзія такої єдності, єдність вона ж в іншому полягає. Єдність вона полягає в взаємній довірі, а це те, чого взагалі не існує сьогодні. Тобто ми маємо найбільшу кризу сьогодні, ми маємо кризу довіри між президентом, урядом і парламентом. Ну і між народом і властю теж. А як може народ довіряти владі, яка не довіряє між собі всередині? А як можна довіряти сьогодні, яка може бути довіра між тими інститутами? Якщо, наприклад, ми 4 місяці, наприклад, домагаємося від уряду проекту бюджету, а уряд його ховає і приносить його от буквально в п'ятницю приносить, а там виявляються зовсім інші речі, ніж про які ми домовлялися. То де довіра візьметься? Да. Мы начали, уважаемые телезрители, с вопроса украинской политики. Я просто знаю, что крымские татары и другие зрители АТР, которые живут в Крыму и в Украине, они следят за украинской политикой, поэтому, безусловно, было интересно ваше мнение об этом состоянии, так сказать, политического социума наверху. Но вот вы упомянули о правительстве, и сегодняшняя новость такая, что Арсений Яценюк заявил о том, что правительство накладывает эмбарго на любые перемещения товаров в Крым, как туда, так и оттуда. То есть фактически это вот то, что требовала блокада, организованная Меджлисом,
фактически требования блокады сейчас выполняет правительство. Ну, еще, по-моему, не подписано, но вот в процессе уже принятия и реализации, там 30 дней на... Но де-факто это и так, этой торговли нет. Вот как вы это оцениваете? Что это поздно, рано, нужно, не нужно? Мені дуже шкода, що держава за 2 роки не спромоглася сформувати нормальної політики. Вообще никакой. Я вам как крымский татарин скажу, я не вижу никакой политики, не видел вообще. Причому політика має бути політика двояка. По-перше, політика стосовно територій окупованих, а друга політика стосовно людей. Тих наших людей, які сьогодні є на окупованих територіях. У нас немає ні першого, ні другого, на жаль. І будь-яке рішення Кабінету міністрів, якщо воно не буде мати законної підстави, воно не зможе бути виконано, воно буде оскаржене і буде скасоване. Тому ми разом з Рафатом Чубаровим зареєстрували законопроект. Да, це мой був слідуючий вопрос. Законопроект про окуповані території. І це якраз є спроба сформулювати державну політику стосовно окупованих територій, але стосовно територій. І політика так ґрунтується на тому, що ми не можемо фактично фінансово далі підтримувати окупанта, тому що ми робимо його сильнішим. І ми повинні сплановувати такі заходи, які будуть робити окупанта слабшими, але при цьому зберегти можливість людям, окремим людям, в тому, щоб вони могли нормально і переміщатися, і перевозити свої особисті речі. Але це є тільки перший крок. Наступний крок має бути політика стосовно людей. І це набагато важливіше. І буквально позавчора, мені здається, я мала зустріч із низкою активістів, і, зокрема, від кримських татар, для того, щоб обговорити про те, які власне, проблеми є сьогодні в людей на окупованих територіях, ті, які би варто було вирішити тут. Оксана Ханом, вот давайте разделим. Вот вы сразу сказали о двух как бы смыслах этого закона. Давайте поговорим подробно и о том, и о другом. Давайте начнем с того, что в вашем законопроекте, который вы вместе с Рифатом Чубаровым внесли, я так понимаю, вы согласны с Меджлисом в его политике относительно Крыма. И также вы туда добавили и Донбасс тоже, да? Вот как практически будет действовать этот закон, если он будет принят, и насколько вероятно, что он будет принят? Оцінювати ймовірність прийняття такого закону від сьогоднішніх реалій складно, так? Але я би наполягала, тому що ситуація, ви ж бачите, ситуація змінюється дуже різко. Вона швидко змінилася з сентября, наприклад. І ми ніколи не знаємо, коли настане той момент, який буде найбільш сприятливим для прийняття такого закону. Тому ми повинні зараз активно його обговорити. Можливо, є ті речі, які потребують доопрацювання чи якогось уточнення. І щоб ми були готові, коли буде необхідність приймати такий закон, швидко на ці зміни відреагувати. Но Чубаров уже говорит и говорил, что его надо принимать сейчас, потому что де-факто же вот гражданская блокада существует, а граждане не могут и не должны в цивилизованном государстве подменять собой государство. Да? Абсолютно. То есть, по идее, нужно же его принимать сейчас, если не вчера, то хотя бы завтра, да, не откладывая в долгий ящик. Это будет отложено или все-таки это будет Ні, принято? необхідність прийняття цього закону, вона дійсно, вона вже протермінована, просрочена. Так? Ну, вроде бы и президент уже говорил, и все. И От бачите, всі говорять, а коли доходить до прийняття рішення, то я вам можу відверто сказати, реальна підтримка його в парламенті, тобто його бояться. А почему бояться? Тому що по-чесному все сказано. Всі речі названі своїми іменами. И, то есть, смотрите, вот просто когда блокада начиналась, я же тоже как бы изучал этот вопрос на ощупь. Как бы. Я смотрел, какова реакция общества, смотрел, что делают активисты и как на это реагирует общество. И я видел, как в украинском обществе начали проявляться люди, явно и в политике тоже, у которых явно есть какие-то непонятные мне интересы в этом бизнесе. Да? Вы считаете, что есть сопротивление, не публичное? Публично сейчас никто уже не скажет, да, после вот как бы этой блокады никто не скажет, я там против, да, крымских татар, они там такие-сяки и так далее. Но есть сопротивление же публичное, есть непубличное. Вы как политик понимаете, есть сильное сопротивление публичное вот этому прекращению экономических связей с оккупированными территориями Крым и Донбасс? Є люди, які по-різному сприймають Крим і Донбас. Є люди, які не вважають Донбас окупованою територією, тобто які би хотіли розділити ці два питання. Ну, це ви маєте в виду регіонали бувші? Не тільки. Є дуже багато людей, які вважають, що цей закон руйнує мінські домовленості і Донбас не є окупованою територією. Це
Я, правда, не можу зрозуміти, що вони тоді вважають, що А вот тоді это, таке кстати, Донбас. мне кажется, вот насчет прекращения экономических связей, здесь еще, может быть, большинство согласится, да, но поскольку де-факто с Крымом нет уже связей, с Донбассом, наверное, это тоже как бы можно пережить. А вот там есть пункт в этом законе о запрете выборов на территориях, которые Украина признает оккупированными. То есть признает оккупированные, если Донбасс официально и Крым законом оккупированы, там выборов быть не может. Вот здесь вам будет, мне кажется, противодействие со стороны президента и премьера тоже, нет? Не тільки, ще й міжнародна спільнота. Да. Я маю таку досить жорстку реакцію з боку наших партнерів міжнародних, які хочуть провести, які наполягають на тому, аби були проведені вибори на окупованій території. Но до того, как граница перейдет под контроль Украины, провести выборы в данном статус-кво вот, политическом. Абсолютно. Да. Але я думаю, що ніхто, так як кримчани, не розуміють, що проведення виборів на окупованих територіях це означає обирати окупанта. Но мы видели же выборы. В общем-то, пример-то был в Крыму. Да. Мы же видели, так, ну не выборы это назвать нельзя, но голосование, так называемое, мы видели. Да? И вы полагаете, что примерно то же самое будет и... Ну, а як можна, от сьогодні питання там до мене, коли мені кажуть, треба приймати, це має бути на основі закону України. Нехай от ви прийміть закон про вибори на сьогодні окупованих територіях. Я кажу, ну, люди добрі, як я можу голосувати про вирішення якогось питання на території, куди я не маю навіть доступу? Тобто ви не можете, государство не може контролювати процеси, проводити процес виборів? Я можу сьогодні приймати закон про вибори на місяці. Тобто це приблизно так само. Або вибори там в Мексиці. Вот ну, еще, я понял, да. Но то есть тут еще я не какой-то большой политолог, но я понимаю, что если даже вот эти выборы пройдут, их оспорить можно будет в любом суде, потому что в любом, подчеркиваю, суде, даже в районном, потому что там неконтролируемый у Украины подсчет голосов. І як ці... Ну, в тому та й біда, що, власне, зусилля багатьох сьогодні докладаються до того, аби вибори провести і визнати їхню легітимність. І для того, щоб нав'язати Україні так зване місцеве самоврядування, тобто фактично легітимовану нинішню владу оцих от ДНР та ЛНР, тобто, щоб їх легітимувати, і тоді сказати Україні, о, дивіться, у вас вже є місцеве самоврядування, давайте ви будете з ними... Розбирайтесь з ними самі. Це вже ваша проблема, це вже не міжнародна проблема. І Росія зробить вид, що вона відвернулася, хоча на самом деле не відвернеться. І Росія скаже, о, нарешті, от голос Донбасу почутий. І можуть бути, ну, гіпотетично, хоча б відмінені санкції. Багато чого може статися. Ви розумієте, це така дуже небезпечна річ. По-перше, це для України величезна загроза, тому що ми фактично цей весь вірус почне поширюватися всією Україною. Сьогодні його тримає лінія зіткнення. І міжнародна спільнота скаже, ну все, вирішили нарешті проблему в Україні. Галочку поставили. Так, можна тепер співпрацювати з Путіним по Сирії, наприклад. Ну, а вы чувствуете, вы же, я вот просто даже глядя на вас уверен, что вы свободно общаетесь с любыми иностранцами, вы их настроение видите? Бачу, і ми часто спілкуємося. Ви ж по-англійськи розмовляєте свободно з парламентарями, з політиками напрямую? І з дипломатами, і з політиками, звичайно, спілкуюся. І мушу спілкуватися, така робота моя. І я можу вам сказати, що тенденція така. По-перше, ніхто не хоче усвідомлювати, що фактично Росія нав'язала всьому світові вже Третю світову війну. І цього ніхто не хоче визнавати. Давайте опять Криму. А як вони Крим восприймають? От так по-чесному. От це також величезна біда, тому що про Крим всі воліють не згадувати. Так? Тобто, ну так, в Мінську не будемо упоминати, там не будемо, здесь не будемо. Ну, кажуть так, якщо не офіційно кажуть, то ви розумієте, що це ж надовго. Ви ж не будете силою Крим забирати. В кращому випадку це в політичних заявах, так як от у доповіді віце-президента Байдена прозвучало, що ми ніколи не визнаємо. Ну і Америка може собі дозволити такі дуже жорсткі заяви, тому що для них це принципово, вони дійсно будуть відстоювати і ніколи не будуть цього визнавати. Деякі європейські держави, для них, вони би хотіли це питання також закрити. І привернення уваги до Криму, я вам можу сказати, це також викликає роздратування. Але я вже зрозуміла, що це не має значення, нехай дратуються. Але я вважаю, що українці можуть вирішити свої власні проблеми тільки коли вони будуть нав'язувати свій порядок денний. Тобто ніхто не назве Донбас окупованим територією, поки ми самі це не назвемо. От це дуже важлива річ. І ніхто не скаже, що треба
ми мусимо повертати Крим, поки Україна не буде про це говорити. Да, это очень, когда разговариваешь с иностранцами, видимо, вы тоже общаетесь примерно вот с такими же людьми, которые, ну, близки, понимают политику, и российскую, и украинскую понимают политику, и вообще, так сказать, разбираются в европейских реалиях. Они говорят примерно так, что ну, а Украина-то ничего не делает, но почему мы должны за нее что-то делать? Но вот сейчас что-то сдвинулось все-таки. Но как бы мы ни говорили про все вот эти проблемы с правительством, там, с президентские вот эти заявления совместные, коррупция, там, обвинения и так далее, но все равно, объективно говоря, что-то двигается. И в отношении Крыма тоже что-то двигается. Уже как-то стало неприлично забывать про крымских татар, там, про Крым и так далее. Но как вам кажется, вот что до крымских татар? Достаточно ли делает сейчас українське правительство? Абсолютно ні. І що воно должно зробити? Це те, що ми десь посередині це зачепили, так, про політику стосовно... По-перше, я би розглядала в двох аспектах. Кримських татар як громадян України, які проживають на окупованій території. Це є цілий обсяг цих рішень політичних, починаючи від того, як люди, які живуть, які вважають себе громадянами України на окупованій території, як вони повинні отримати свідоцтво про народження своєї дитини як громадянина України. Вот, мы как раз возвращаемся к второй половине моего вопроса, который я сначала задал. Вот дальше вы говорите, вот закон, он, в общем, понятно, прекратить все экономические связи с оккупированной территорией, включая энергетику, да? А вторая часть, это вот как раз, что для людей должно сделать украинское государство. Вот продолжайте, пожалуйста, интересно. І от треба, тобто це стосовно громадян. Громадяни повинні розуміти, який механізм для них збереження оцієї громадянської ідентичності. А другий пакет питань – це те, що Україна ніколи не робила. Це те, що стосується безпосередньо кримських татар як корінного народу. Я вважаю, що мала би бути політика стосовно кримських татар як корінного народу, включно з, наприклад, з політичними квотами. Я вважаю, що сьогодні би було дуже правильно у виборчому законодавстві, наприклад, передбачити квоти для представництва в органі в парламенті українському, так, для кримських татар, особливо зважаючи на те, що Крим є окупованою територією. Я думаю, що є багато інших речей. Наприклад, мас-медіа, так само, я би загарантувала певні квоти. Сьогодні дуже важливо, щоб кримські татари зберігали свою ідентичність, і по-перше, а по-друге, вони могли би висловитися отам, з-під окупації, щоб вони могли донести українцям те, з чим вони живуть, як вони це переживають. Знаете, Оксана, с чем сталкиваюсь часто? Украинцы здесь, некоторые политики, в основном, кстати, политики, простые люди как-то больше понимают, а политики прикидываются, что ли, они говорят, ну, мы не слышим из Крыма никаких голосов, а где там протесты, а где там это, то, другое. Я им объясняю, но вы поезжайте туда и устройте там протест. То есть я к тому, что если вы не слышите оттуда каких-то громких голосов протеста, это совсем не значит, что ничего не происходит. И многие политики пытаются как-то отгородиться так от этой проблемы. Но я не слышу, как, знаете, уши закрыл, вот как-то обезьяна, не вижу, не слышу, ничего не говорю. И вот вы одна из тех политиков, который и видит, и слышит, и говорит об этом. Как вы считаете, ну, понятно, что нужно все делать преференции, вот на ваш взгляд тоже, да, при образовании, при здравоохранении, жителям окупованих територій. Адміністративні послуги. Треба забезпечити адміністративні послуги. Треба забезпечити нормальний доступ до освіти тим більше вищої для тих, хто хочуть отримати. Доступ нормальний до державної служби. Наприклад, якщо татари хочуть потім робити собі кар'єру на держслужбі в Україні, так, хоч вони і вимушені проживати сьогодні в Криму на окупованій території. І держава мусить це робити, тому що, наприклад, якщо з окупованого Донбасу люди, які себе відчували українцями, вони могли і хотіли виїжджати, ми не можемо очікувати, що кримські татари залишать свою рідну землю і поїдуть. Да, тут своеобразне положення. Тобто, уїхати для татарина, це самі розумієте. Абсолютно, ви вже виштовхували з цієї землі стільки століть. І сьогодні знову очікувати, що вони будуть виїжджати, це є цинично. Нет, тут есть тоже такие политики, Оксана Ханым, которые говорят, ну пусть все нормально. Я слышал это особенно от таких более, ну, таких, скажем, патриотично настроенных движений, что пусть все, кто там недоволен, уезжают, потом мы Крым освободим и вернемся. Но вы же понимаете, что для крымских татар это неприемлемо вообще. Абсолютно. Я була в Криму, і я не один раз, і, власне, я була в татарському середовищі не один раз. То есть ви все-таки знаєте, хто такі кримські татари? Я знаю, хто такі кримські татари, і я цікавилася свій час питаннями взагалі національних меншин і прав корінних народів, оскільки я юрист за фахом і конституціоналіст.
І я, коли опікувалася юридичною освітою, я була в Сімферопольському університеті, я бачила студентів кримських татар, які навчаються на юридичному факультеті. Тобто я маю такий дуже широкий Ну, вы понимаете, зріз какой і это уявлення. потенциал вообще? Если учитывать, что они действительно по-настоящему, как бы жизнь научила их, да, тому, что Украина – это их родина, и что на Украине свобода, и что нужно все-таки держаться за Украину, несмотря на то, что там публично это выражать сейчас сложно, да, насколько важно этим людям помогать, становиться гражданами Украины, получать возможность образования, здравоохранения, карьеры, все, о чем вы говорите, но это надо прописывать как-то где-то в законах. Это же благие пожелания пока. Це теж ні. Це от цей закон про окуповані території, це є першим кроком. Далі ми готуємо. Просто розумієте, політика в законі, яка прописана стосовно людей, вона повинна бути продумана, щоб це не було знову ж таки, знаєте, просто доплатити по 10 гривень, там умовно кажучи, чи зобов'язати якесь там міністерство щось зробити. Я звикла так працювати, що коли я пропрацьовую якийсь механізм, то я розумію, як він буде працювати від початку до кінця. Да, это очень важно, поскольку мы уже сказали, что вы сказали, что от намерений до практики украинской политики, учитывая, что она парламентская, такая вся сложная, такая скандальная и конкурентная, да, очень длинный путь. Вот, допустим, президент сказал, что надо отменить закон о свободной экономической зоне, по-моему, еще в октябре. Сейчас у нас на часах, на календаре декабрь, да, и ничего нет. Видимо, кто-то должен делать практически, да? От нашим законом передбачено перехідними положеннями скасування дії закону про вільну економічну зону. А фактически это вот то, что вы предлагаете, это фактически отмена того закона, и вот это закон взамен того. Так, це є альтернативне рішення. Фактично рішення. Альтернативне рішення. І альтернативна політика. Але зараз це рішення – це політика стосовно територій. Наступний крок – це політика стосовно людей. Це є набагато важливіше. І оскільки я сама так сталося, що я не так давно цим зайнялася, то я сподіваюся, я буду робити все можливе для того, щоб це відбулося якнайшвидше. Тому що я розумію, що багато речей людям потрібно було вирішувати не те, що сьогодні, а ще вчора, позавчора і рік назад. Ну, слушайте, скоро 2 года с момента аннексии. И многие крымские татары, они просто, еще и живя там, вы понимаете, в этом информационном пространстве, они совершенно ощущают себя как бы, забытыми такими. Такой забытый народ, да? Вот мне кажется, этого ощущения никогда не должно быть у крымских татар. Тем более вы знаете, кто такие крымские татары, и как они относятся вообще, насколько для них важна понятие такие высокие слова, как честь, достоинство. Так. То есть, в принципе, душой все крымские татары были на Майдане. Вы это, зная их, наверное, понимаете. Так, абсолютно. Вот. Я і зараз спілкуюся з багатьма татарами, які живуть там і приїжджають сюди. І я знаю їхнє сприйняття ідентифікації їхньої ідентичності. Тому це є обов'язок. Це є, зокрема, я вважаю це своїм обов'язком. І я знаю, що є люди в парламенті, які це вважають саме так. Беззастережно, це представники кримсько-татарського народу, які є в парламенті, але і це не тільки вони. Тобто давайте так, можно вас так назову, такой лоббисткой крымских татар, в каком-то смысле? Це велика честь для мене. Ну, мы окажем. А скажите, а много людей настроенных так, как вы? Достатньо багато. Достатньо багато. Это больше половины, это меньше половины? Я не думаю, що так багато людей настільки осмислено думали про це питання, але всі, хто над цим думають, майже всі вони підтримують. Дуже багато таких людей серед молодих політиків, тобто ті, які вперше зайшли. Дуже багато таких серед тих, хто мають такий широкий світогляд, ті, які багато спілкуються. Я бы даже, знаете, может быть, вы согласитесь со мной, может, нет, но мне кажется, что людей, которые неравнодушны к проблеме Крыма и крымских татар, гораздо больше среди вот именно не просто молодых, а не коррумпированных политиков. Так. Что все, что говорится вот так вокруг да около Крыма, когда люди пытаются, так, знаете, как выражаясь анекдотом, между струйками пробежать, это все-таки связано еще и с их увязанностью с какими-то финансовыми и экономическими схемами. Політичний досвід, певне залучення. Да. А ті, хто можуть собі дозволити називати речі своїми іменами, вони всі фактично називають це так, як воно є, і готові це підтримувати. Цей законопроект про окуповані території, він фактично був великою мірою ініційований. Він був ініційований всередині фракції «Самопоміч», об'єднання «Самопоміч». І коли вже ми його підготували, такий проект, і ми проконсультувалися, власне, з паном Чубаровим, і для нас була велика честь, що він фактично, нам вдалося висловити те, за що стояли кримські татари, за що, власне, чим вони опікувалися.
І так само велика честь те, що він приєднався до цього законопроекту. Але якщо ви подивитеся на підписантів, це депутати, які не мають Ну, посмотрим ідентичності. посмотрим, я понял, татарської. да. Ну, крымских татар всего двое в парламенте, к сожалению. Но я еще раз хочу просто повторить для наших телезрителей, что очень важно, что в вашей законодательной деятельности, в этом законопроекте четко разделены понятия. Это извлечение выгоды из сотрудничества с Крымом и территориями Донбасса, Категорично. да? Категорично, да. И отношение к людям, которые не должны при этом страдать и, наоборот, должны получать преференции І государства. також категорично, тобто люди повинні зберегти всі можливості як люди, як громадяни, тобто мати можливість доступу і мати можливість отримати преференції, але це вже має бути в інших рішеннях. І стосовно території, тобто дійсно блокада і попередження будь-якої економічної співпраці, тим більше вигідної для окупанта. Я вижу у вас, Оксана Ханым, не только очаровательную женщину, но и такого очень достаточно жесткого и юридически подкованного политика. Я надеюсь, что именно в вашем исполнении, с вашей помощью составленные законы, они будут иметь большие шансы. Я желаю вам успехов в вашей законодательной деятельности и общественной деятельности. Я считаю, что вообще женщин в политике должно быть больше, и женщин, которые не боятся брать на себя ответственность и называть вещи своими именами, как вы только что сказали. У нас сегодня в эфире был именно такой политик, вице-спикер Верховной Рады Украины Оксана Сыраит. Всего доброго, до следующей среды.